ніхера не відбувається. Машину посадили? Посадили. 29.11. Не будемо шукати. Тобі? Все порішали нормально все. Опа. Такий красний, там жовтий. Ну да. Отлично. Все, тут з цим хвеком, да? Жовтий. Опа. Красний є. Стартуємо, є? Є, да. Старт пішов. Присаджуйтесь, звісно. Поки Сиренко не бачить, ви собі сідайте. Угу. Що хочеш? Вам все одно нічого за це не буде, крім. Нам теж. А нам тіляти вже нема чого, крім собственних цепей. Ми нікого не боїмося. Давайте відеозапис подивимося. Так, время пішло. Просмотр стоїть 100 рублей. Без просмотру будуть скидки. 50. 50. Скорострілки, називається. Постанова, протокол виписані, а також проведена профілактична бесіда. Це чувак вернув, зараз він ще вернеться, тому що денег собі. Він так, а ні, ні, диви. Номер патруля 29.1, номер машини, Донецький, 0152. Вони тут як... Каса освободилась. Як маршрутки проїжджають. Каса освободилася, все. Приїхав новий екіпаж. Без 3 минут 28 часов дня. Так. А ці будуть проїжджати, нас замітять. А в нас тонірована машина. О, так. Жовтий є. Жовтий є. А на красний. Салабони. Ніхто на красний не хоче їхати. Нема на красний, ніхто не хоче їхати. Упав, старт пішов десь. Стартанули мальчики. Красний світ. Більш не нарушайте. Ось, я розумію, профілактична бесіда. Угу. На вулиці, на свіжому повітрі. Респект і уважуха. Узнали вони нас десь? Ні, ні, нічого вони нас не узнали. Бесіда переходить в автомобіль. В тепле місце. В теплій дружеській обстановці. Так, він дивиться так красиво на нас. Я надіюсь, не видно. Так, время пошло. Час 22. О, ти бачиш, тільки сказав. Все, вийшов бідняга, розчитався і все. Бесіду провели, ту армору пробили, номерки бігу ще записати. Покажи номера. Є 52.14. Є X і UA. Є X. Все. Ну, короткий. І що там? За яким ми поїхали? Все, фольксваген. Так, тихо. Нормально там з цим. Присаджуйтесь в машину. Опа. Так, 23 секунди почало записи. Час 32.
Начинаю. Тут нам указывает. Оно. Отлично. Что у нас получается? Протокол, постанова, все я. Да. Время у нас... Да, нормально. 3 минуты. Меньше 3 минут получилось. Ну, все, бачиш. А у всех ты бачиш? Ага. 3 минуты у нас. У Киргизский. Надо это, как будет писать протокол, скажи. Ну, давай, засекаем. То, что задание у нас? Ты не знаешь? Лучше не знать, не задание. Да, вони... О, все, скільки минут? Він ще, по-моєму, вернеться. Та ні, сідає. Все, старт. Давай, я пощупаю твій багажник, щоб того, що не видно номера його. Кого видно? 33-52. Мені не видно. Ну, мені видно. Ще й хтось виходить з боку, зараз буде йому. Це такий чувак, що може і так дати. Прямо в окно. О, дивись, і тьотя вийшла. Тьотя вже скоро. Ви ще тут не їздили, це в епіцентрі. Пошли. Що ти це мені маєш? Де, Анатолій, ну що ти, блін? Виходь. Не руля, ну протягни туди, до тої синьої газельки. Бачите, опа, сіли. Зараз пить чай, кофе. Нічого не пиємо, що і вже збирається. Кому того китайського автомобіля на мирна знака? Ти ж диктував тобі, а ти не записав? 33 же з 52. Время посадки. Де він тут? 12. 12 даже було. Зараз ми ж минуту сидять. Поки там роздінуться, поки по руки помиють. Чай заварять. Чай, мені кажуть, вже заварений вже є. А, пакетики. Ну, тут должно бути швидко. Чи вони від графіка не відбувають? 3 минути, значить 3 минути, все. Да. Стандарт. Якщо за 3 минути не заплатили, то тоді відпускають, кажуть, тут не заважили. Причому не за те, що він їхав по встрічці, а за те, що він їздить без денег по встрічці. Я б за таке оце, що хто без денег по встрічці їздить, взагалі прав би рішав. За сразу при тому. Хочеш їздити по встрічці? Взяв з собою трохи. Тише, де ж ця тьотя ділася в тій машині? Опа! Все. Рекорд дня. Ти що, 2 хвилини? Півтори, ну там же... Да, ти що, молодець. Молодець. Що ти там? Все це хорошо в житті, да? Китайська машина. Чи мені полк приїхав, поки... ...питається по... ...этому епіцентру. Білий так, поїхав. Що? Це вийшов по телефону, по-моєму. 2:30, так? Сейчас а вже ніхто, по-моєму, не сідав, чи вже сіли? Та сіли ми, поки їхали, мабуть. О! Все. Посчитався, мальчишка. Позвав всього. Що позвав? Вийшов він, так? Ні. Значи не виходив. А, ще сидить, так? Мені позвав просто. Сам не може. Помощ, зала. Чи дзвонок другу. Може бути запах. О, це вже серйозно. Минута. Ну, то ж вже мені дві. Вже довго, так? Навіть більше, 3 вже. Вже 3 минути щось. Може, погано ламається. Понимаєш, аби він сидів себе в машині, то я б подумав, що це... Так як іде в машину, значить. Поламати можна. Може протокол? Антирекорд зараз буде. Тому рекорд 2 минути, а це... Я порублю.
Пока не считаю. О, все. Довгенько щось. Ну да, пока те пока. Спасибо. Да, заїжджайте. Доганяйте ще. Будемо раді. О, руку пожму. Спасибо вам, мужик. Да, доганяйте ще, молодці, все. Так. Правильно робите. Надо дивитися за дорожнім движенням. Це я подлец такий. Протокол, все. Бачу в нього в руках? На колядки приїжджайте. Ну, ми робимо його зрисувати. Та легко, воно диви. 3/4, 54, о-о. Це примерно стільки він наваляв їм. І наш любимий екіпаж удаляється. Самоховничок.